Мукачівці обурені, кажуть, ніякого порядку. Пройти уздовж дороги по тротуару неможливо, суцільна пилюка. Машини зупиняються прямо посеред пішохідного переходу, через труднощі проїхати. Великогабаритним автівкам важко розминутись, суцільний хаос та сварки між водіями. Так в Мукачево в центрі міста ремонтуються дороги. Ремонтом жителі тішаться, але запевняють, що ситуацію на дорозі повинні обов'язково регулювати. Пані Анна розповідає, що надіється на себе і закликає всіх дотримуватись правил дорожнього руху. А також жінка хвилюється за дітлахів, адже тепер почався навчальний рік. Діти пішли до школи, переходять вулицю, потрібно це зробити. Служби, які за це відповідають. Не всі знають ці правила, потрібно якось пояснювати. Можливо, в школах, можливо, десь я знаю. Дорога, це опасно, це дуже опасно. Пан Герман працює в центрі міста та має змогу щодня бачити дорогу. Розчарований відношенням поліції до ситуації, каже, всім наче байдуже. Бардак повніший, колапс транспортний. Знаки стоять, машини їздять, ніхто не регулює, ніхто нічим не займається. От така ситуація. Турист Бердянську пан Олександр ділиться, що дороги начебто непогані, але проїхати важко, скаржиться на затори. Сложно ехать, сложно, да, у вас тут немного блудили по городу, но тем не менее проехали. Пан Андрій – працівник лікарні. Скаржиться на щоденні затори, які не може проїхати навіть швидка допомога. Через відсутність достатньої кількості паркувальних місць та неврегульований ремонт доріг машини тісняться. Впевнений, що це так звана заслуга теперішньої влади та поліції. Постоянно каже і нині, не є кому дещо повісти. Вся, де би ти не проїжджали, навіть в лікарню їдете, не можеш роз'їхатися. У мене ці пали ходять і нічого не роблять. Ні, у мене ні одної стоянки. У больницю там стоянка є, то тепер карантин, то безплатно, то всі туди паркують. А на зеленому базарі де поклаєте? Нігде. Отак. А там з іної сторони, з другої сторони, що не можеш проїхати. Хоча для більшості жителів ситуація і доволі звичайна, проте діляться, що безпечніше, якби було певне регулювання. Треба піти до мера, поговорити з ним нащо цього, щоб поставили регулювальники, щоб нормально транспорт міг двигатися. Пані Тетяна також має надію на саму себе. Впевнена, що обережності пішоходу і обачливості водія достатньо, щоб не було хаосу. Мають шофера відповідально до цього відноситися. Вони просто один поперед другого лізуть, от і все. Водії ж, в свою чергу, не менше розгнівані. Нерідко виникають сварки прямо посеред дороги. Місцевий водій таксі пан Олег спостерігає за ситуацією не перший тиждень. Пиняє на водіїв за нехтування правилами, але більше на владу. Каже, що великих грошей регулювання б не коштувало, проте хаос гарантовано зупинило б. Уже третю или четвертую неделю, я уже не помню, практически в центральной части города Мукачево, это больших денег не стоило, даже в плане двух регулировщиков. Или же двух светофоров, как в Европе это делается, если мы считаемся Европой. Дисциплина водителей наших тоже очень на низком уровне. Знак стоит, въезд запрещен, они все равно едут, это тоже большой минус. Одним словом, все пущено на самотек. И это явное лицо... Ну, наша власть. Дуже погано, що там багато так заторів. Тяжко проїжджати на автомобілі. Ну, я знаю, хто цим завідує. ГАІ, чи МРЕО, повинен порядок навести. Проте дехто вже звик, мовляв, це Мукачево, та ми не в силах щось виправити. Ну, це одвічна проблема в місті, тут ніхто нічого не соблюдає, якщо на то пішла дівчинка. Це Мукачево. Нерідко затори виникають і через недостатню кількість паркувальних місць. Автомобілі майже буквально вилазять одне на одного. Водії годину можуть кружляти по місту, шукаючи, де б зупинитись. Нерідко можна побачити автівки на паркувальних місцях для людей з обмеженими можливостями. І, як правило, там зупиняються не ті, для кого створене це місце. Машин скільки, а парковочних місць немає. Куди? Дивіться. Ніде стати. Де в нас ви видаєте парковочні місця? Пару місць.
Всюди знаки понаставляли, шлагбами понаставляли. Нагадаємо, влада міста постійно обіцяє, що ситуацію з парковками вирішить. Принаймні, це було одне з їх передвиборчих гасел у 2015 році. З наближенням нових виборів жителі міста спостерігають неабияку активність. Розпочали ремонти доріг. Правда, мукачівцям не дуже зрозуміло, чому міська влада так активно не працювала досі.